праздником тебя, дедушка. Ты как там, готовишься? Спасибо, внук. Хорошо, что помнишь. Китель погладил, ордена при мне. Слушай, дед, я тут... Хотел сказать тебе... Знаю. Ты где хранишь? В левом. Под сердцем. Ты там... Шапку надел? Надел. С Днем Победы, дед. Слава Украине. Помним, гордимся, победим. У Шепетівці це я вперше побачила смерть своїх дівчаток. Пряме попадання бомби було. Це настояща м'ясорубка. Не дай Бог її більше бачить нікому. Горе, для миллионов горе. Всенародное горе, неописуемое горе, невымеренное горе. Освенцы из Кракова. Зберегли мир для нас. Сьогодні ми повинні берегти їх самих. Їм потрібне наше тепло, щоб пам'ятали. Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Це спільний військово-соціальний проєкт телерадіокомпанії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу, в якому ми знайомимо вас із головними подіями, що відбуваються у Збройних силах України, зоні проведення антитерористичної операції на сході держави та флотській столиці, місті-герої Одесі. 8 травня Україна вшанувала пам'ять загиблих у Другій світовій війні, а 9 травня відзначила перемогу маршем військових оркестрів. Відповідно до указу президента України, метою відзначення є гідне вшанування подвигу українського народу, його визначного внеску в перемогу антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні та висловлення поваги усім борцям проти нацизму. 8 травня в Одеському гарнізоні були проведені панахиди за жертвами Другої світової війни, молебні за мир та злагоду в Україні, за захисників вітчизни. Військовослужбовці гарнізону, мешканці та гості міста поклали вінки та квіти до братських могил і монументів, взяли участь у проведенні мітингів-реквіємів. Слідуючи загальноєвропейській традиції вшанування пам'яті загиблих у війнах, жертв військових злочинів та депортацій, представники всіх релігійних конфесій міста Одеси провели молебен. Священнослужителі попросили Бога благословити народ України та українських солдатів. У заході також взяли участь ветерани Другої світової війни, воїни-афганці, керівництво міста та області та представники командування Військово-морських сил України. Когда я вспоминаю о тех людях, которые погибли во время Второй мировой войны, которые объединились, у которых не было, недавно я посмотрел фильм про Павличенко, про ее подвиг, где было показано подвиг одесситов всех, которые объединились на защиту своего города, вне зависимости от национальности, вне зависимости от вероисповедания, защищали, умирали, защищали свой дом. Поэтому большая благодарность всем, кто борется за мир, боролся тогда и борется сегодня. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу та до банерів з фотографіями загиблих у антитерористичній операції військовослужбовців з Одещини, які були виготовлені за сприяння бійців АТО та волонтерів.
На цих банерах 100 бійців Одещини, які загинули. І скажу вам так, що навіть на днях вже додавали ще, тобто по інтернету проходить інформація, знову 28-ма бригада, хлопець загинув, і ми зразу додали ще одного бійця. Наша сумна новітня історія дала нам і нових героїв, тож цьогоріч квіти покладають до пам'ятних знаків на честь воїнів АТО. У День перемоги президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко звернувся до співвітчизників. Пам'ятаючи ваш подвиг, наших ветеранів, які визволили 70 років тому Україну, ми кажемо, ми перемогли окупантів тоді, ми переможемо окупантів і тепер. Робив, роблю і робитиму все, що можливо, і, до речі, що неможливо, для того, щоб в Україні запанував мир. Я в це вірю. І це моє головне святкове побажання українців. Миру вам, українці! Миру тобі, дорога наша Україна! Слава ветеранам! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вшановувала подвиг українського народу та вітала ветеранів і місто-герой Одеса. День перемоги розпочався з відкриття нових імен та урочистого покладання квітів до стіни героїв на Театральній площі. Поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу та вшанували пам'ять всіх, хто віддав своє життя за визволення України від нацизму. В цей день місто-герой Одеса продовжило славну традицію вшанування пам'яті героїв Другої світової війни. На стіні героїв урочисто відкрили 77 нових імен героїв Радянського Союзу, а також 71 ім'я героїв соціалістичної праці. На заході були присутні представники керівництва міста та області, командування військово-морських сил України, ветерани, представники громадських організацій, духовенство та інші почесні гості. Я іскренне поздравляю всіх з праздником Победи. Я желаю живущим ветеранам Великой Отечественной войны счастья, конечно, здоровья и мирного неба. И, конечно же, память тем, кто не дожил до этого светлого дня. С праздником, с Днем Победы! Церемонія відкриття супроводжувалася покладанням квітів до стіни героїв та салютом зі стрілецької зброї. Многие родственники обратились, что їхніх героїв, їхніх дідів, отцов нету на стене. Начали проводить архивные поиски все. Ну и в течение 5 лет после поднятия архивов всех документов, ну, которые вы сейчас видели, рядом стоят они, появились так новые имена. Видите, они были и рождены в Одессе, и долгое время жили, и похоронены в Одессе. То есть их родственник находится здесь. Они защищали Одессу, потому что вот знаменитая снайпер Павличенко, она молодой еще аспирантом, которая была здесь. Она пошла добровольцем и служила в 28-й гвардейской дивизии. И здесь же начала свою войну. Після церемонії відбувся урочистий марш курсантів факультету військово-морських сил Одеської національної морської академії та ліцеїстів військово-морського ліцею, а також колони ретро, авто та мототехніки часів війни. Одесити пишаються своїми земляками та захисниками. Їх імена золотими літерами навіки увійшли в історію міста-героя. Своїм героїзмом на полях битв і ратною працею ці люди прославили Одесу та нашу країну. Висловити вдячність та вшанувати полеглих у Великій Вітчизняній війні біля пам'ятника невідомому матросу зібралося чимало людей. Очільники міста та області, голови різних релігійних конфесій, представники командування українського військового флоту та інших видів Збройних сил України, ветерани поклали вінки та квіти до підніжжя монументу. Подвиги учасників воєнних років шанувала салютна група святковими залпами зі стрілецької зброї. Оберемки весняних квітів цього святкового дня були у руках тисяч одеситів і, звісно, самих учасників бойових дій. Війну Наталія Михайлівна зустріла 18-річною дівчиною. Спочатку працювала у господарчій роті, згодом стала стрілком. Незважаючи на поважний вік, вона завжди приходить до пам'ятних місць покласти квіти та вшанувати пам'ять бойових побратимів. Найбільша мрія людей, що пережили війну, – мир і спокій у наш час. Мир, щастя, здоров'я і всього найкращого. Доброго здоров'я – найголовніше. І щоб мир був. Це найголовніше. Урочисті заходи у парку Шевченка продовжились святковим концертом.
У День Великої Перемоги урочисті заходи відбуваються біля всіх пам'ятних місць, що присвячені перемозі над фашизмом. На площі 10 квітня до стели Крила Перемоги також лягли вінки і квіти пам'яті. Продовж свята усі бажаючі могли оглянути виставку ретро-мото та автотехніки часів Великої Вітчизняної війни. Численних гостей святкових заходів традиційно частували кухарі польових кухонь, а творчі колективи українських військово-морських сил та міста-героя дарували присутнім пісні воєнних років і сучасні патріотичні композиції, що лунали під час святкового концерту. Позабытельный мост, где ж ты, девушка милая, где родной огонек. Теплий прийом та щирі оплески у глядачів викликали музичні композиції у виконанні творчого колективу Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. На святі було багато молоді, котра прийшла до місць вшанування учасників Великої Вітчизняної війни зі словами вдячності та шани. Для ліцеїста Антона Кожухара саме розповіді його діда, який пройшов фронти Великої Вітчизняної, стали прикладом для наслідування та орієнтиром у виборі майбутньої професії, а День Перемоги – святом назавжди. Це дійсно важливий день в історії нашої країни, і ветерани відіграють велику роль навіть у теперішньому часі. Передають нам дійсно досвід важливий. Хочу привітати всіх ветеранів війни, всіх її учасників та всіх жителів нашої країни з цим великим святом, святом перемоги. Побажати їм щастя, здоров'я, удачі, щоб вони прожили багато-багато років і в своєму житті не зустріли більше таких подій, які відбулися у ті страшні роки. Усвідомлення молодим поколінням важливості перемоги над фашизмом, героїзму та відваги наших дідів і прадідів обов'язково призведе до неминучих перемог над сучасними ворогами нашої країни. Адже любов до рідної землі та прагнення її захисту передалося сучасним українцям від справжніх оборонців миру – ветеранів Великої Вітчизняної війни. Напередодні двох пам'ятних дат – 8 та 9 травня, коли ми вшановуємо славетний і жертовний подвиг воїна-визволителя у Другій світовій війні, в Одеському гарнізоні відбулися уроки мужності під назвою «Зустріч поколінь». Той, хто не пам'ятає минулого, не матиме майбутнього. Цей вислів нам знайомий з дитинства, а останнім часом, на жаль, його сенс став ще більш зрозумілим кожному, кому не байдужа доля нашої країни. У практичній гавані Західної військово-морської бази ветерани війни і Збройних сил, військові моряки, курсанти Академії сухопутнерша. Я давно не був на воєнних судах, а коли сьогодні зайшов, первое, с чего я, вот когда переступали эти ступеньки, я говорю, ведь умные моряки, они делают вот эти ступеньки, чтобы никто никогда не подскользнулся. И вот переступая через эти ступеньки, я сразу понял, мы во флоте, в настоящем флоте. Пусть он не такой большой сейчас, но он будет до конца, он станет огромным, большим, энергичным флотом. 100%, мы в этом все уверены. Наша Украина – это страна, которая не только заслуживает таких и еще и больших, чем этот кораблей, но и заслуживает хорошего, крепкого, здорового флота. И он будет. Олег Борисович протягом 8 років був начальником інженерних військ Одеського військового округу. Після звільнення в запас створив та очолив службу оперативного реагування на надзвичайні ситуації. За 38 років служби не уявляє свого життя без Збройних сил. А напередодні Дня Перемоги з гордістю знов одягає форму, аби відчути себе знову у строю, потрібним батьківщині. Я хочу еще раз передать самое лучшее пожелание всем одесситам нашим, моим друзьям военным и всем тем, кто не военный, но все равно в этот боевой энергичный праздник пожелать всем радости, счастья, успехов и процветания. Привітав зі святом та поділився своїми враженнями і наймолодший учасник.
Мне очень сегодня понравилось быть на корабле, все пушки. Я хочу ветеранам пожелать счастья, здоровья и чтобы они долго жили. Я хочу поблагодарить их за победу, за то, что мы сейчас все живы, что мы выиграли победу, и я всех поздравляю. Захід продовжився покладанням квітів до пам'ятної дошки на честь загиблих в АТО, військовослужбовців Військово-морських сил Збройних сил України та до меморіальної дошки екіпажу канонерського човна «Аракс», який трагічно загинув у практичній гавані Одеського порту 70 років тому. Скільки б років не минуло від тих днів, коли воїни віддали своє життя за мир на рідній землі, їхня слава не меркнуча. Їхній подвиг є наочним прикладом звитяги та мужності. Як треба боронити свою землю від окупантів. Сучасні наші герої, воїни світла, з гідністю наслідують цей приклад. В рамках відзначення 70-річчя перемоги над фашизмом в Одеському гарнізоні відбулася військово-наукова конференція, в ході якої була презентована книга «Героїчна оборона Одеси 1941 року», підготовлена працівниками військово-історичного музею. Під час конференції безпосередні учасники буремних подій Великої Вітчизняної війни, науковці та члени ветеранських організацій розповідали про оборону і наступальні операції, які були здійснені у ході війни. Присутні в залі учні шкіл міста та студентство дізнавалися про участь і роль артилерії, авіації, інших родів військ під час шляху до перемоги. Лише останнім часом ми остаточно усвідомили, наскільки важливим є патріотичне виховання. Адже саме справжні патріоти наразі захищають нашу країну. І хто, як не ветерани, можуть власним прикладом та розповідями про героїзм і відвагу своїх однополчан виховати молодь, котра зможе захистити свій дім, родину та рідну землю. Ціль нашої конференції – виховувати патріотизм молоді, щоб ветерани знали, что они не забыты, чтобы молодежь видела реальные примеры. И не на словах говорить, что вы должны быть патриотами, а на конкретных примерах, как наши молодые люди во время войны, их деды, отцы, прадеды защищали свою родину, освободили Европу в мировой войне от фашизма и принесли победу на нашу страну. И на памятнике артиллеристам есть такая надпись: «Доблесть родителей – наследие детей». Вот это самое главное, коротко и ясно. Пусть наследуют и будут такими же стойкими бойцами за свободу и независимость нашей Родины, за своих родных, свой дом, свою страну, як були їх діди і прадіди. У заході взяли участь і представники командування військово-морських сил Збройних сил України. Дуже важливо для кожного військовослужбовця, для кожного військового моряка знати свою історію, знати історію перемог. І на цій історії перемог ґрунтується і віра в перемогу у сучасних умовах. Безумовно, командування військово-морських сил України підтримує заходи, які проводяться дуже потужною ветеранською організацією міста-героя Одеси, які присвячені даті перемоги великому святу для нашого народу. Тому ці заходи ми проводимо спільно, активно приймаємо в них участь. Школярі міста, які були запрошені на конференцію, подарували присутнім чудовий концерт, під час якого лунали пісні воєнних років та поезії, присвячені героям Великої Вітчизняної. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов. Розповіді про героїв фронту і тилу, що наближали велику перемогу, відтепер вже у новій книзі, стануть прикладами для наслідування і активної громадянської позиції юних українців. Ця книга говорить о героїчній обороні Одеси. Там зроблена ця книга із нескольких матеріалів, в тому числі і о медицині,
которая сыграла серьезную роль в обороне Одессы, и вопрос о взаимодействии флота и армии, и много других вопросов. Поэтому презентация этой книги, я думаю, своевременна и полезна для нас. Про історію написання нової книги «Героїчна оборона Одеси 1941 року» та значущість цього видання для сучасного покоління розповідала знайома кожному одеситові учасник Великої Вітчизняної війни Валентина Лучинкіна. Я надіюсь, що ви прочтете цю книгу, подивитеся і зумієте донести цю історію своєму поколінню, а мабуть своїм внукам і правнукам. Так ми зберігаємо пам'ять о людях, которые занимали яркую страницу в истории нашего города. Перший наклад книги, надрукований за кошти меценатів та військово-історичного музею, був подарований шкільним бібліотекам і ветеранам Одещини. Усі бажаючі придбати нове видання можуть звернутися до керівництва закладу для замовлень. Чим більше буде подібних заходів і видань, за допомогою яких молодь дізнаватиметься про жахи війни та героїзм нашого народу, тим сильніше вона прагнутиме захищати і оберігати спокій рідної землі. 70-та річниця перемоги над фашизмом. Цю знаменну ювілейну дату ми зустрічаємо зі зброєю в руках. Нинішні захисники України з честю продовжують героїчні традиції фронтовиків та вшановують їхні подвиги. На вшанування пам'яті героїв Другої світової війни та увічнення внеску в перемогу над нацистами в зоні АТО відбувся патріотичний автопробіг військової ретротехніки за маршрутом Київ, Слав'янськ, Красноармійськ, Зелене Поле, Волноваха, Маріуполь. Більше знає пресофіцер сектору Б АТО Євген Силкін. Захід було організовано з ініціативи управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України у співпраці з фахівцями Національного військово-історичного музею України та представниками волонтерських організацій. Колона складалася з двох відреставрованих мотоциклів М-72 та МВ-750. Автомобіля армійського зразка «Шевроле», які США поставляли до країн антигітлерівської коаліції у період Другої світової війни, відреставрованого на базі вантажівки ГАЗ-69 та трофейного легкого багатоцільового заднепривідного армійського автомобіля «Вольксваген». З'явившись у центрі Слов'янська, колона викликала справжній фурор. За лічені хвилини експозицію оточили чимало громадян, які перебували на площі перед райдержадміністрацією. Зацікавилися експозицією і діти, яким було дозволено майже усе. Посидіти у кабіні вантажного автомобіля, за кермом мотоцикла та чудернацької машини кабріолета. А ще сфотографуватися з учасниками автопробігу, які також були одягнуті у військові однострої того періоду, та потримати в руках раритетні зразки озброєння. В даний момент ми виконуємо автопробіг, посвящений побіді Великій Вітчизняній війні. Наша цель – посетити братські могили, возложити вінки, а також показати людям, наскільки був великий і трагічний вклад нашої країни в цій війні. Ми використовуємо копію і техніку тих времен. Це мотоцикли, автомобілі «Шевроле» і трофейний автомобіль «Кубельваген». До групи ентузіастів входили не лише працівники музею, а й ті, кому не байдуже усе те, що пов'язано з реконструкцією та відтворенням певних віх історії. Продовжився захід невеличким концертом, присвяченим Дню Перемоги. Своєчасна домедична допомога – запорука врятування життя пораненому. За ініціативи керівництва антитерористичної операції було проведено практичний тренінг навчання з надання домедичної допомоги в умовах бойових дій для військовослужбовців, що беруть безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей. Як повідомив начальник групи медичного забезпечення, полковник медичної служби Віктор Михайлуца, програма тренінгу включала в себе дотримання правил особистої безпеки при наданні допомоги під час проведення військових дій на полі бою та в зоні укриття, правила транспортування поранених з поля бою, надання допомоги при пораненнях, втратах крові, травматичних ушкодженнях, правила проведення серцево-легеневої реанімації. Присутні ознайомилися з комплектацією нової аптечки, особливістю якої є наявність турнікетів, замінників жгутів та найсучасніших обезболюючих препаратів вітчизняного виробництва. Всі офіцери високо оцінили практичність та необхідність подібних тренінгів. Вони вважають, що такі навчання слід проводити регулярно, аби навички, від яких залежить не лише здоров'я, але й життя, не забувались. І до офіційних повідомлень.
Президент України підписав указ про демобілізацію військовослужбовців, які були призвані у травні-червні 2014 року, та продовжив термін призову та звільнення в запас до червня 2015 року. Указом звільняються в запас військовослужбовці, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період, відповідно до указу президента України від 6 травня 2014 року про часткову мобілізацію. У командуванні Військово-морських сил Збройних сил України відбулася робоча зустріч представників українського флоту з міжнародними радниками Офісу зв'язку НАТО в Україні, серед яких були експерти з Болгарії, Чехії, Туреччини та Угорщини. Метою заходу було знайомство з сучасним станом Військово-морських сил України та визначення напрямків подальшої співпраці. Як розповів заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з питань євроатлантичної інтеграції капітан першого рангу Андрій Риженко, експерти НАТО та представники командування вітчизняних Військово-морських сил обговорили формати та обсяги залучення трастових фондів НАТО для відновлення бойових спроможностей та підвищення рівня взаємосумісності сил Національного флоту з Військово-морськими силами країн Північно-Атлантичного альянсу. Рік тому назад, за проханням України, НАТО погодило проведення 5 трастових проєктів в інтересах Збройних сил України. Представники військово-морських сил надали інформацію загальну, як на теперішній час здійснюється відродження військово-морських сил України і яке, на наш погляд, на яку допомогу можуть надати ці фонди. Особливу увагу було звернуто на системи зв'язку, логістики та можливі шляхи вирішення проблемних питань соціального характеру, пов'язаних з передислокацією військового персоналу Військово-морських сил України з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Домовились десь достатньо періодично, будемо співпрацювати. Крім того, ви знаєте, що зараз триває пілотний проект по відродженню ВМС, опрацьовується модель концептуальна, і ці фахівці будуть також залучені для їх експертного висновку стосовно фінального документу, який, я так розумію, буде готовий вже наступного тижня. Програма натовської допомоги в рамках трастових фондів розрахована на тривалий час, але очікується, що перші практичні результати від цього напряму співпраці з НАТО будуть отримані вже найближчим часом. Таким побачили цей тиждень військові кореспонденти. Дорогі ветерани, прийміть найщиріші вітання 70-ю річницею Великої Перемоги. Цей святий день завжди викликає почуття радості, безмежної гордості за наш народ та гіркий сум водночас. Знаючи, якою великою ціною завойовано перемогу, ми схиляємо голову перед священною пам'яттю загиблих та дякуємо усім, хто тяжкою службою та ратною працею наближав довгоочікувану перемогу. Низький уклін вам за це. Бажаємо міцного здоров'я, добра і благополуччя. Нехай у вашій домівці завжди панує мир, спокій та достаток. А наша програма на цьому завершується. До зустрічі наступного тижня. На все добре.